З півсотні озброєних спецпризначенців оточують заміський будинок. По інформації правоохоронців, усередині двоповерхівки утримують бранців. Поліція, відкриваємо двері! Будемо ламати! Є санкція на обіск! Після кількох хвилин вмовлянь – активна фаза спецоперації. Ви в замку. Вон. Поліція, лягли на пол, руки за голову! Бійці спецназу затримують шістьох бандитів. Вони тривалий час під вивіскою реабілітаційного центру для алко- та наркозалежних утримували в неволі понад 30 людей. Сотрудники поліції зайшли красиво, їх ніхто не чекав. Я не знав, що відбувається, чому відбувається, але я був реально безумно рад цим событиям. Я просто розумів, куди угодно, лише б просто покинути стіни цього дому. У неволі Юрій провів майже місяць. Його дружина каже, чоловіка в буквальному сенсі викрали з дому. Вломились люди, три чоловіка, скрутили моєго мужа, посадили його в машину і увезли. Увезли в непонятному напрямку і сказали, будуть везти на реабілітацію наркозависимих. Жінка переконує, її коханий ніколи не вживав наркотики, а викрадення могла замовити рідна сестра Юрія, яка ділить із братом нерухомість. У поліції кажуть, запроторити родича до так званого реп-центру – справа не з дешевих. Родичі клієнтів, які утримувалися в цих центрах, платили від 5 до 7,5 тисяч гривень щомісячно. За будь-яке порушення внутрішнього режиму на бранців чекало суворе покарання. Дехто, не витримуючи знущань, різав собі вени. Прив'язували швабру к нему, сматывали скотчем, он лежал там, в туалет ходил под себя. Кого-то били на улицу, их ни в коем случае не выпускали, все под там 30 замками. Условия кошмарные, люди вскрывали вены себе, там, чтобы их хотя бы вывезли в больницу и по дороге как-то убежать там хотели. Кримінальне провадження розслідують одразу за кількома статтями – незаконне позбавлення волі та катування. Правоохоронці констатують, злочинне угруповання, яке викрили, діяло в багатьох регіонах України. В цього центру нема будь-яких ліцензій, єдині документи в них є – це свідоцтво про реєстрацію громадського об'єднання. Ще є ряд закладів в місті Дніпро, в місті Києві та також в інших містах України. Правоохоронці все частіше звітують про ліквідацію того чи іншого реабілітаційного центру, де під шляхетною вивіскою ніби утримують людей у неволі. Втім, в українців до роботи оперативників чимало запитань, адже серед сумнівних організацій існує каста недоторканих. Не виключно, що саме вони ініціюють усунення конкурентів. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.